Нові відеокадри з захопленої Запорізької атомної електростанції були оприлюднені російськими військовими, де показано розміщення бронетехніки всередині енергоблоку. Матеріал з'явився в мережі, де окупант демонструє фізичні вправи російських військових. У кадрі видно 5 вантажівок «Урал» та «КамАЗ», а також автомобіль з «Кунгом», який схожий на командно-штабний. Зараз російські сили використовують Запорізьку атомну електростанцію як сховище для власних військ і бронетехніки, оскільки вона стала недоступною для ударів через можливу техногенну катастрофу та радіаційне забруднення. Це не перший випадок використання атомної електростанції російськими військовими для зберігання військової техніки. Раніше були опубліковані фото та відео з подібними сценаріями. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.